У Тернополі приступили до весняного прибирання. В рамках двомісячника благоустрою в обласному центрі провели загальноміську тулуку. Відтак усі небайдужі спільними зусиллями приводили до ладу місцеві парки та зелені зони. Можу сказати, що станом на першу годину 25 підприємств установ різних форм власності долучилося. Це крім комунальних служб, в них працювало більше як 500 людей. Крім того, більше 400 освітян, близько 200 медиків, які займаються прибиранням міста. На вулиці Миколаївській, тільки поруч з цвинтаром, тих зелених зонах, які йдуть в сторону Березовиці, зібрали біля 1000 мішків сміття. Тобто саме та це зібрати сміття, забрати сухостій, а вже висічення дерев буде робитися на наступну тулуку. Як потрібно прибирати, працівники міської ради на чолі з мером показували власним прикладом. Територія, яку облагороджували, берег Тернопільського ставу біля так званої циганки. Не можу сказати, що важко, це, напевно, що приємно. По-перше, тернополяни бачать, що це нікому не байдуже, всі до цього долучаються. І фізична робота назавжди тільки дає додаткового стимулу. Прибираємо наше місто, щоб до великодніх свят воно було чистішим, гарнішим, щоб всі тернополяни знали, що наше місто, файне місто Тернопіль, найкраще в Україні. Зовсім не важко, погода дуже сприяє, завзяття в нас є, і ми, власне, робимо ту роботу, яка мала би бути зроблена. Ми дуже раді долучитися до цієї загальноміської тулуки, яка проходить в рамках двомісячника благоустрою. Закликаємо всіх небайдужих тернополян долучитися хоча б у своєму мікрорайоні, біля свого будинку, навести лад. А некультурних людей, які от ви самі можете спостерігати, наробили такого доброго дива в лапках, більше так відпочивати культурно, не шкодити нашій екології нашого міста, щоб наше місто завжди було чистим, яке воно було і раніше. Наступну тулуку у Тернополі мають намір провести у квітні перед великодніми святами.